Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Сили безпеки та оборони України знову атакували так звану Російську Федерацію, вдаривши по її нафтовій експортній інфраструктурі. Сегодня у нас неспокойная ночь в Новороссийске. Массивная атака. Масована атака на Новоросійськ – це завжди гарна ідея. Після неї було видно велику пожежу за межами міста. Один вон в Транснефть попал. Термінал, точніше. За заявою місцевої окупаційної адміністрації, українські обломки атакували паливний термінал, а ще пожежа відбулася на території однієї з нафтобаз. Оця нафтобаза, про яку йдеться, розташована неподалік від Новоросійська у горах і має назву Грушове. Звідси Кремль качає нафту на експорт для фінансування війни, і звідси ж паливо йде окупаційним військам на південь України. Новороссийск. Здесь начинается наша история. Крупнейший резервуарный парк в России. Перевалочный комплекс «Шесхарис». Уже 55 лет здесь обеспечивают транспортировку российской нефти на экспорт. Термінал нафтобаза Грушова є важливою частиною комплексу Шесхаріс, через який проходить значна частина морського нафтового експорту так званої Російської Федерації. Сам комплекс здатний перевалювати близько 3,5–4,5 мільйонів тонн нафти щомісяця, обслуговуючи 35–40 великих танкерів, а через Новоросійськ проходить близько 15–20% морського експорту російської нафти. Саме тому такі об'єкти напряму пов'язані з наповненням російського бюджету грошима, тобто із фінансуванням війни. Не знаю, як ви, а я особисто вважаю, що Новоросійськ має бути знищений або принаймні доведений до стану Туапсе. І ще українські дрони сьогодні атакували Пермський край, пролетівши понад 1600 кілометрів. Короче, вот там горело. Твои комментарии. Трэш. Да, это был трэш. Те, що місцеві назвали трешем, було атакою на хімічний завод Metafrax Chemicals, який розташований у місті Губаха Пермського краю. Metafrax Chemicals у Губасі – це другий за розміром виробник органічної хімії на так званій Росії, і він є дуже важливим для російського ВПК. Завод випускає пентаеритрит, уротропін і карбамід. Простіше кажучи, сировину для російської вибухівки, яка використовується у снарядах, мінах та детонаторах. Крім того, завод випускає і метанол, причому близько 40% російського ринку. Британія внесла Метафракс у санкції саме за роботу на оборонку. Это один из крупнейших российских производителей метанола и его производных. Сейчас Метафракс – это группа компаний с головным офисом в Губахе. Інформація щодо наслідків ураження потребує ще уточнення, але сам факт, що українські дрони летять настільки далеко, заслуговує на трикратне УА або РА. Ура! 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 Я маю деякі хороші новини. Наш збір на 50 мільйонів секретний Русоріс 2.0 вже на фінішній прямій. Ми зібрали понад 43 мільйони із 50 потрібних, тому я закликаю вас якнайшвидше задонатити, щоб цей збір ми закрили вже сьогодні. Тим паче, що я нагадую, за донат від 300 гривень ви можете виграти ось оцю красуню новісіньку Volvo від групи компанії Winner. Посилання на збір я, як завжди, лишаю в описі до цього відео. Там іще є поруч кнопка «Підписатися на канал», її також обов'язково натискайте. Давайте поговоримо про вчорашній стендап Владіміра Путіна. Він дійсно не міг вимовити «Ура!», говорячи чи то «Уа», чи то «Ра». Трикратное ура! 3! Ура! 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 У абсолютно відірваного від реальності поїхавшого дегенерата Владіміра Путіна маразм зараз проявляється особливо сильно. Він учора не міг сказати два слова, не читаючи із листочка. І ось таким чином він звертався до українських військовослужбовців. Дуже переконливо. Еще раз хочу в этой связи, я уже делал это, обратиться к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не выполняйте преступных приказов нелегитимной, проворовавшейся хунты.
Нелегітимна проворовавшаяся хунта, заявив Владимир Путін. Чекайте, а як же господин Зеленський, що він казав буквально напередодні 9 травня? Украинская сторона, господин Зеленский, Якщо це створіння доживе до наступного 9 травня, то воно напередодні тієї дати буде знову говорити про Україну та президента України із великою повагою, але зараз, бачите, зовсім відбився від рук. Воєнний злочинець учора вирішив підняти бойовий дух своєї армії і розповів про неіснуючі побєди. сегодня на Запорожском управлении весьма успешно, достойно выполняют свои боевые задачи, и наши бойцы группы «Восток» и бойцы группы «Днепр» идут уверенно каждый день вперед. Вони йдуть кожен день по несколько раз, і зовсім скоро увійдуть у Берлін. Очередной раз нам придется уничтожать Берлин и входить в этот проклятый Богом город. Але поки що на шляху до Берліна росіяни усе ніяк не можуть узяти малу Токмачку. На запорожском направлении наши войска добились определенных успехов в районе Малой Токмачки, в районе Щербаков и Малой Токмачки, в районе Магдалиновки, в районе Малой Токмачки и Щербаков. И движение очень такое заметное, я бы сказал. У той час, як Владимир Путін розповідає про величезні успіхи російської армії на Запорізькому напрямку у зоні відповідальності угруповання Дніпр, російські пропагандисти говорять про прямо протилежне. То на западно-запорожском обстановка складывается, увы, иначе, и она по-прежнему тревожит. Полоса группировки Днепр здесь у наших подразделений самые большие проблемы уже на протяжении нескольких недель. До речі, цікаво, як там у Владимира Путіна із утриманням Куп'янська, він чомусь про це перестав говорити. І коли вже він візьме неіснуюче місто Комсомольськ? Комсомольск. Да? Да. Я пам'ятаю, як у 2022 році Владимир Путін казав, що для Збройних сил України ситуація катастрофічна. Потім він це повторив у 2023, 2024 та 2025 роках. Декілька разів він це казав. І ось учора Владимир Путін знову сказав, що ситуація для Збройних сил стає катастрофічною. Ситуация на фронте для ВСУ постепенно превращается из сложной и критической в катастрофическую. Звісно, ніхто не каже, що на фронті нашій армії дуже легко, їй дуже важко. Але Владимир Путін з року в рік повторює одне й те саме, що буквально зовсім трошки, і українська оборона розвалиться. У казочки Владимира Путіна не вірять навіть ті самі російські пропагандисти, які кажуть, що йому не доповідають правду, що якась паралельна реальність існує у голові Владимира Путіна. У той час, як він розповідає, що зовсім скоро на Україну чекає катастрофа, на російському федеральному телебаченні кажуть, що так звана СВО зайшла у тупик. Специальная военная операция, в ее рамках, в которых были они ограничены, в нашем случае заходит в тупик. За останні місяці росіяни не змогли суттєво просунутися на фронті. Їхні темпи просування найнижчі із 2023 року. Росіяни несуть зараз втрат більше ніж у 2 рази за просування на кожен кілометр української землі. І ціна буде для них тільки зростати. Причому я зараз кажу не тільки про фронт, а й про російські тили. Учора тимчасово живий зрадник України Сальдо підписав наказ, згідно із яким він заборонив на пункті пропуску Джанкой пропускати будь-який цивільний вантажний транспорт. Можна перевозити тільки військові вантажі і паливо. І я маю сказати дякую, тому що це прекрасне фільтрування цілей. Таке рішення тимчасово живому зраднику України довелося ухвалити, тому що українські безпілотники працюють на глибину 100-150 кілометрів і буквально перерізають росіянам сухопутні шляхи сполучення із тимчасово окупованим Кримом. Робота проти логістики має надзвичайно велике значення, тому що це і ізоляція поля бою, це і недоставлені припаси, підкріплення та боєприпаси для російських військ, це зниження російської штурмової активності, тому таких ударів ставатиме тільки більше. Ну і звісно, давайте не забувати також і про українські удари у глиб так званої Росії. Удари, від яких у захваті навіть Скабєєва. Безумие, да? Сызрань и Чебоксары. На каком расстоянии от линии фронта
наносят удары сейчас в ВСУ. Вот у них официальная информация 1600 километров. Это просто невероятно. І ось на цьому тлі, коли російська армія має мінімальні просування, коли російська логістика обрізається навіть за 100 кілометрів, коли Україна наростила свої атаки у глиб так званої Росії, учорашній стендап Владіміра Путіна виглядає максимально абсурдним. Кремлівське опудало саме вірить у те, що воно несе. Тому воно буде й далі приймати рішення на підтримку війни проти України. Тому росіяни не відмовляються від своїх планів, загарбницьких планів по знищенню нашої країни. Что касается украинского государства, тут все просто. Это нарыв, это воспаление, полноценная опухоль, которую вот мучительно там мы пытаемся удалить. Росіяни розуміють лише і виключно мову сили. І я дякую вам за те, що ви додаєте нашому війську сили, тому що за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 390 нових FPV. Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Регбі-Тім» 129-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненка за надані дрони в подальшому знищенні ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо! Ми батальйон безпілотних систем «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади ВЛКУ. Хочемо подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 380 FPV-дрони, які будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Нам дуже важливо якнайшвидше закрити збір на секретний Русоріз 2.0, щоб наше військо отримало нові засоби для того, щоб російська логістика вирізалася іще активніше. Будьте у війську або для війська і максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.